Добрий вечір, шановні краяни. Вітаємо вас, це вечір у Львові із Юрієм Євтушиком. І чарівною Вікторією Сотник. У Львівській облраді неспокійно, просто зараз там триває сесія. Сьогодні на ній дебютував із звітом новообраний голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Упродовж програми ми чекатимемо його у нашу студію із розповіддю про те, власне, що відбувалося на сесії облради. На сесії Львівської обласної ради. А також ми будемо говорити про безробіття у місцевості, де завжди повно роботи. Мова йде про село і про сприяння обласної служби зайнятості сільським жителям в організації робочих місць. Також упродовж програми зможете дізнатись, як обирати одяг правильно, якісний для наших найменших, для діток. Залишайтесь разом із нами, буде дуже цікаво. Де вам подобається, там сідайте, пане Братівка. Мені приємно вас бачити. Вже перші гості з'явилися в нашій студії. Це Василь Берилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості. Добрий вечір. Добрий вечір. А також Іван Паньків, директор Львівської аграрної дорадчої служби. Сьогодні... Доброго вечора. Доброго вечора. Сьогодні ми говоритимемо із ними, власне, про безробіття на селі, як вирішується це питання. Так, Вікторія, ну я ще хотів нагадати нашим гостям, що формат розмови вечір у Львові є без краваток, ну але скільки ви прийшли в джемперах і без краваток, але говорити треба чесно, відверто і правду, щоб глядачі знали. Гості прийшли у форматі на нашу програму. Ну що ж, для того, щоб бесіда наша зав'язалася, пропонуємо подивитись відеосюжет. Про цю подію родина Шишаків мріяла добрий десяток років. Мріяла, а водночас вчилася ефективно господарювати на різноманітних семінарах у сучасному тренінгах, формуючи лідерські навички і щораз переконувалася, що праця у сільському господарстві є цікавою і може приносити прибуток. Скориставшись дією проєкту по підтримці тваринництва, ми взяли кредит і час диктує такі умови, що якість продукції має бути краща, тому що продукція, щоб була якісна, умови покращити тварин, щоб були худоба в нормальних умовах стояла. І ми, виникла ідея, сім'я порадилася і ми вирішили взяти кредит і побудувати сучасну ферму. Пліч-опліч з батьками їх сини Андрій та Іван. Гідна опора, радість та надія. Розумні беручки все знають, вміють і не бояться труднощів. Тягар будівництва ліг і на їх юні плечі, який не зігнув, а навпаки загартував. Попереду нові клопоти, бо будівельні роботи тривають. А все ж це приємні клопоти. Ми з дорадчою службою співпрацюємо вже другий рік. І в нас є започатковані вже такі проекти, тільки нині тут вже відкриття відбулося урочисте. І дуже приємно, що на Галичину вертається галицький господар, вертається бізнес, вертаються робочі місця. Це дуже важливо, тому що в нас нині в обласній службі зайнятості найбільша проблема – це надати роботу на селі. Розробляємо систему, співпраця таких господарств, можливо, менших, але навіть сільських родин, через систему кооперації. Створення кооперативів, які б надавали послуги для власників корів, для таких господарств, об'єднання їхніх зусиль щодо зберігання і можливої переробки молока. Так співпало, що у цей же день у Городоцькому центрі зайнятості зібралися ті, хто нині вважає себе безробітними, але у яких зажевріла надія на створення власного бізнесу і, зокрема, в тваринництві. Будь-хто сюди не прийде. У кожного з учасників тренінгу нехай і невеликий, але все ж є практичний досвід. Вони швидко відгукнулись у формі дискусії гри взяти участь у навчанні. Було б добре, якби у Шишаків було гідне продовження, послідовники з присутніх у цій аудиторії. А може й так станеться? А ми чекаємо і на спілкування із вами. Телефонуйте у нашу студію за номером 298-71-91. Ми готові поспілкуватись. Наші гості також раді будуть з вами поговорити. А також можете заходити на нашу сторінку «Вечір у Львові» у мережі Facebook, залишайте свої коментарі, зауваження, запитання. Ми їх озвучимо у студії. І я пропоную розпочати з розмови з паном Берилюком. І скажімо, пане Василю, якщо говорити от про програми, які сьогодні існують
на підтримку сільського населення для того, щоб легше в селі було виживати, організовувати якісь місця і забезпечувати собі якийсь достаток. Ну, насамперед, я декілька слів скажу про ту проблему, яка є з робочими місцями, насправді, в селі. У нас станом на 1 квітня на обліку перебуває 29 тисяч безробітних. Ось, і практично 60% вакансій, які ми пропонуємо нині безробітним, зосереджені в місті Львові. Якщо ще сюди додати декілька міст, скажімо, Дрогобич, Самбір, там, Червоноград, Стрий, то це буде і всі 80%. А ще є райцентри. І в результаті з 2900 вакансій, які станом на 1 квітня у нас були як запропоновані безробітним, лише 58 вакансій ми можемо запропонувати на селі. Це фактично 2%. Безперечно, сумна статистика. Ось. І тому в нас якраз основний пріоритет зараз – це є створення нових робочих місць в аграрному секторі на селі. Тому ми і співпрацюємо зараз от з Львівською аграрною дорадчою службою, стартували. І два слова ще, які програми. Значить, ну, по-перше, це є програма, яка постійно діюча, започаткування бізнесу за рахунок одноразової допомоги, яку виплачують центри зайнятості. Паралельно, перед тим, як взяти ті гроші, людина має можливість за кошти центру зайнятості, за кошти фонду, значить, набути певних знань, тому що не просто так, як кажуть, пуститися берега і зайнятися такою тяжкою працею, і тим більше її треба робити фахово і технологічно фахово. Чи безкоштовні ці знання, чи, власне, безробітні мають сплачувати? Ні, безперечно, за це сплачує фонд, за це сплачує держава. Безробітні нічого за це не сплачують. Чому зараз можна навчитися? От, які такі в залежності від того, яку програму вибирає для себе людина. У нас є розроблені програми фахівцями Львівської обласної державної адміністрації, головним управлінням сільського господарства, так звані бізнес-плани. І люди, їх у нас більше 30, і люди собі вибирають напрям. Чи це тваринництво, чи це рослинництво, чи це птахівництво, чи це ягідництво, садівництво і так далі. Наскільки активно люди користуються такою можливістю здобути знання? Люди хотіли би ще активніше користуватися. Скажімо, за перший квартал такими програмами скористалося 22 людини зараз. Це явно мало. І для того в тому є основна перепона, є основна проблема. Основна проблема – це кошти. Ті кошти, які надаються одноразова допомога, вони недостатні. Вони залежать від того, скільки заробляла людина на попередній роботі, і не можуть перевищувати фактично 40 тисяч гривень. А в середньому це 15-20 тисяч гривень. За такі гроші надзвичайно важко щось розпочати і щось робити. Ну, так. Тому для того ми зараз вперше нині, от, скажімо, на широкий загал в вашій програмі анонсуємо. Ні, чекайте, ви заанонсуєте потім. Добре. Ще ми тримайте матимемо інтригу. Час. Так, інтригу. Я хотів запитати пана Панька, от взагалі, як дорадча служба, так би мовити, долучається от до того, щоб допомагати селянам виживати? В цілому, місія дорадчої служби – це надання знань та інформації з жителям села та сільськогосподарським виробникам для підвищення добробуту життя на селі. До нас звертаються за консультаціями і фермери, і ті люди, які тільки думають про створення бізнесу, а також ті, які вже працюють професійно. Ми виїжджаємо в села, проводимо семінари, виїжджаємо на зустрічі з фермерами, приїжджаємо в великі господарства, де вже фахівці і працівники приходять на наші семінари. А зараз ми маємо співпрацю, власне, з центрами зайнятості. І щомісяця ми проводимо в межах 25-30 семінарів по містечках. Учасниками таких семінарів є до 20 осіб, вихідці з сіл, які шукають, як себе знайти в житті. І, власне, ми їм пропонуємо створення власних малих бізнесів. З виїздом на кожну, на існуючий бізнес. Крім того, це є в кожному тобто районі. Показуєте, де вже щось передбачені так, демонстраційні покази. От як була фрагмент про сюжет був про родину Шишаків. До Шишаків ми привозимо таких людей, які думають, чи зайнятися бізнесом, і на прикладі спілкуються, бачать, як що можна зробити. Чи спілкуєтесь ви згодом зі своїми учнями, і, власне, наскільки результативні такі уроки? Ви знаєте, дуже добре запитання. Справді, дати перше знання, першу інформацію – це тільки початок. Людина, знайшовши вже ресурси, хоч ресурси важко знайти, але вони знаходять, починають щось робити, і тоді починається ще більша співпраця. В людей виникають запитання, потреба надання кваліфікованої технологічної, менеджментської, фінансової консультації. Наші дорадники виїжджають на місця і теж допомагають таким планом цим людям. В
Скажіть, скільки, от, щоб ми розуміли, скільки це коштує зараз відкрити свою справу на селі? От початковий внесок, Я буду говорити, власне, про ті бізнеси, про які говорив Василь Несторович. Ми пропонуємо бізнес невеликий. Наприклад, в овочівництві, ягідництві, садівництві для родини можна створити бізнес на одному гектарі. Один гектар, наприклад, суниці чи малини, дозволяє в середньому за рік заробляти 40-50 тисяч гривень чистого прибутку. Причому стартові інвестиції сягають 50-60 тисяч гривень. Знову ж, це невеликі гроші. Їх можна надати, але на цьому ж гектарі суниці може працювати вся родина. І коли люди сьогодні, працюючи в селі, в місяць можуть заробити там 1200, 1300, 1500 гривень, двоє членів родини – це 3000 гривень в місяць, за рік – 36, а гектар дає їм чистого прибутку з врахуванням ще і оплати праці – 50-60 тисяч гривень. Чистого прибутку. Чистого прибутку. В тваринництві ми не говоримо, що не треба родині створювати сьогодні ферму на 50-100 корів. На сільському подвір'ї є стаєнка, в якій можна отримувати 5-10 корівок. 10 корівок при хорошій ринковій ціні на молоко – це 50-100 тисяч чистого прибутку. Але інвестиції там вже більше, порядка 300 тисяч гривень. А що ви маєте на увазі під хорошою ринковою ціною на молоко? Ринкова ціна – це та, яка є десь серединкою між тою, що ми з вами платимо в супермаркеті, і тою, що сьогодні платять селянам цих 2 гривні за літр молока. Бо ні один з нас, хто купляє молоко, не платить 2 гривні. Ні, то зрозуміло. Пане Василю, мене завжди цікавить, чи хочуть взагалі люди працювати? По-різному. Чи є це бажання? Різні люди і по-різному хочуть працювати. Насправді, наші люди, ми завжди говорили, відрізняються тим, що вони вміють працювати і хочуть. Але людину стримує тільки одне. Людина мусить бачити, що з того буде. Тобто перспективу якусь. Для того в нас не стоїть завдання за рахунок наших проєктів, які ми от робимо, започаткувати всім бізнес. Це не наше питання, тим більше ми це не зробимо, це нереально. В нас стоїть питання про те, що ми маємо вибрати тих найактивніших лідерів, які зможуть здобутими знаннями вже безперечно, а в нас випускники аграрних зооветеринарних вузів тисячі кожного року виходять, і десь вони розчинилися, десь вони ходять, десь торгують і так далі. Набуті знання, тим більше, коли ми даємо можливість за наші кошти ще додатково пару місяців вже повчитися безперечно на самому напрямі цілеспрямовому, на яку та людина вибрала, то тоді ця людина фахово зможе зорганізувати бізнес. Ми дамо можливість, що я анонсую пізніше, про що ми говорили, знайти кошти під це. Знання дає дорадча служба. Паралельно знання можна додатково здобувати і на місці в роботодавця. Ми готові оплачувати вартість професійного цього навчання на базі роботодавця, вже існуючого якогось господарства, одного чи другого. В результаті, якщо, скажімо, на території, на теренах сільської ради появиться хоч одне господарство, яке буде ефективно, якісно працювати, це буде приклад. І це буде інфекція. І це буде добра інфекція, каже, хай не буде того слова вживати. Заразить регіон. І в результаті люди мусять бачити, що з того виходить. Коли вони бачать, що сусід за рік чи півтора-два купив машину, перекрив хату і так далі, і так далі, і появилися в нього кошти, люди самі це почнуть робити. У нас таких прикладів є багато. Які райони найактивніші? Зараз? Так. Я не можу навіть виокремити, ви знаєте. Справа все в тому, що в кожному районі є якась своя, як кажуть, ізюмінка, як кажуть росіяни. Родзинка, вибачте, що я забув це слово. Я завжди маю спокусу постійно цей приклад привожу. Є Бузький район такий у Львівській області. Ніколи не робили там меблів. В житті там не знали, як це робиться і так далі. Були мебельні міста там, і Дрогобич, і Стрий, і так далі. Але в свій час активні хлопці зібралися, зорганізували якісно бізнес, подивилися, як це поляки роблять, вислали туди людей, люди навчилися. А там основне – затягувати меблі, затяжчики. Вони попрацювали півроку в тих мебельщиків, подивилися, що це гроші, подивилися, що клієнтура стоїть і чекає в черзі. Вони тихенько пішли і зробили свої бізнеси. В результаті за пару років Бузьк перетворився на мебельну Мекку. Там ніхто нині не знає, скільки людей роблять мебель. Багато, і тисячі людей дістали робочі місця.
Ви розумієте, от про що ми говоримо? Для того треба показати рядом, щоб вони це бачили. Пане Василю, а от давайте розжуємо, власне, для людини, яка нас слухає, вона хоче конкретики, так? Як починається цей шлях? З чого він починається? І скільки часу це займає, щоб відкрити свій бізнес і мати цей результат, про який ви кажете? Цей шлях дуже залежить від наявних все-таки коштів. Але ми не говоримо нині за старт зразу з великого якогось господарства. Ні, так чекайте, ну наявних коштів. В мене, в вас, скажімо, я приходжу до вас, скажу, от, хочу щось там робити. Скільки має, Юрій Михайлович? Справа вся в тому, що якщо ми вже говоримо за, як кажуть, дорожню карту, людина приходить, звертається до нас, вибирає певний напрям, по якому би вона хотіла займатися. Який зараз найприбутковіший? Відповідно. Важко сказати. Ягідництво, напевно. Ну, от ви кажете, там 20 чоловік у вас прийшло туди. А от це різне, фактично. Пане Юрію, я би хотів тут що сказати, прозвучало, які напрямки сьогодні вигідні. Людям треба допомогти обирати і професійно зробити ту калькуляцію. Бо люди не можуть порахувати, от я буду годувати худобу, а скільки сьогодні ти отримаєш, потримавши рік тварину в приміщенні? Є, чи які більше готові, є менше готові, це не можна сьогодні, так. Сьогодні виробництво молока – досить прибуткова справа. Ягідництво, Василь Нестрович називав, малина, суниця, смородина. І головне – ці бізнеси, які можна легко створювати. Не є затрат. Так, тобто там, де найменше затрат, і там, де найшвидший результат, напевно, ягідництво все-таки. І ви запитували, з чого починати, як робити? Починати треба з листочка паперу і олівця, і калькулятора. Бо поки людей не навчимо ми рахувати... Поки людина сама не порахує це все. Навчити вести облік. Ви знаєте, найбільша проблема та в людей, що люди не знають, скільки вони потратили, скільки отримали. І куди воно ділося. Заробив 1000 гривень, потратив 2000, а звідки взялася та 1000 гривень? То ми навіть вчимо людей, як вести облік в своєму родинному бізнесі. Оце теж початки. А потім вже шукати гроші, шукати ресурси. Про гроші, справді, серед тих проблем, які сьогодні стримують формування малих тих родинних бізнесів, одною з ключових є гроші. Основною, напевно. Де взяти? От треба на створення суничного бізнесу 40-50 тисяч гривень. Родина, можливо, там має якісь заощадження 10 тисяч, а де ще взяти 40? Частину коштів людина отримує в нас як одноразову допомогу на започаткування бізнесу. Я знову ж таки кажу, ця сума коливається в залежності від того... Добре, а от хто саме може у вас отримати? Людина, яка стає до нас на облік, яка безробітна, яка втратила роботу. Не обов'язково. До нас можуть звертатися ті люди, які і працюють. І, в принципі, за консультаціями звертаються. Вони можуть ставати до нас на облік і надавати, ми їм будемо консультації також, ну, поза початкування бізнесу. Людина, яка, наприклад, зараз дивиться нашу програму, має роботу, але захопилась. Чи може вона отримати цю допомогу? Безперечно, вона може повну допомогу стосовно консультацій, стосовно фахових консультацій з залученням спеціалістів в тій чи іншій галузі, вона отримує в нас безкоштовно. Незалежно від того, чи вона є безробітна, чи вона працює на роботі. Я думаю, це перспектива її завтрашня. Так, я думаю, вже прийшов, настав час анонсувати вашу нову хау. Справився в тому, що основною проблемою, і зрозуміло, це всі розуміють, для того, щоб започаткувати будь-який бізнес, є кошти. Без коштів ніхто ще нічого не зробив і не зробить. Ті малі кошти, які ми виділяємо на одноразове започаткування бізнесу, вони є малі, недостатні. Так ось, ми анонсуємо таку програму, ми розробили зараз порядок, маємо підтримку влади, маємо підтримку депутатів від Львівщини, депутатів Верховної Ради, які будуть на комітеті це розглядати. Є підтримка Державного центру зайнятості. Практично 3 місяці ми цю програму розробляли, сьогодні ми її перший раз анонсуємо. Як дасть Бог і все буде гаразд, якщо її проголосують, то тоді ситуація докорінно поліпшиться, і я в тому глибоко переконаний. Про що йде мова? Мова йде про те, щоб за кошти фонду ми мали змогу відшкодовувати відсоткову ставку за кредитами на започаткування бізнесу і створення робочих місць. Ці кредити будуть обмежені сумою до 500 тисяч гривень, але уявіть собі ситуацію, наскільки це тепличні умови фактично для створення робочих місць. Мова не йде тільки за започаткування бізнесу, я підкреслюю, мова йде за існуючі бізнеси, які додатково створять нам робочі місця. Нам важливо робочі місця. Так ось, мова йде за те, що на 100 тисяч гривень ми просимо створити одне робоче місце. Це умова. Тобто, коли береться кредит 100 тисяч гривень,
значить, має бути створене одне робоче місце, де виплачується заробітна плата, сплачується єдиний соціальний внесок. Це може бути і легалізоване робоче місце, яке до того часу в тіні було і в конвертах платилася заробітна плата. Так ось, ці програми мають працювати, я кажу ще раз, 100 тисяч, 300 тисяч, 500 тисяч, там є розбиті вони по галузях, чітко прописані по бізнес-планах, пораховані. В результаті людина отримує безвідсотковий кредит. Він абсолютно, абсолютно, якщо він створив, витримав цю умову створення робочого місця або власного бізнесу. Або власного бізнесу він започаткував, ми відшкодовуємо відсоткову ставку протягом терміну дії кредиту. А він зобов'язаний тримати це робоче місце і розвивати свій бізнес. Це бомба. Він має віддати, повернути кредит банку. Але в будь-якому випадку в Швейцарії 4% кредит, в Польщі 9%, а та людина буде мати 0%. В Європі 1% в інфляції, в нас 10%. Це значна допомога. Безперечно. Я думаю, що ця програма буде почута, тоді ми дістанемо надзвичайно серйозну можливість. Наша задача тоді буде спільно з аграрною службою, з органами місцевого самоврядування, які нинішнім законом про зайнятість дуже зацікавлені, тому що всі податки 100% від створених нових робочих місць залишаються на території місцевої ради. Тобто це теж плюс. Наша задача – знайти отих людей, ініціативних, мудрих, активних, які хочуть це робити, і в яких ми, не дай Бог, щоб не помилилися, тому що завтра… Антиприклад спрацює проти нас. Я би хотів тут додати, в межах проєкту, який реалізовує дорадча служба у Львівській області, проєкт уряду Канади, ми вже тестували програму гарантованих банківських вкладів під кредити для сільськогосподарських виробників. Банк надає кредит виробнику, фермеру, який створює нове господарство. Йому потрібно, наприклад, 200 тисяч гривень. Ми наші ресурси розміщуємо в банку як гарант по кредиту, бо банк не дасть кредиту, як немає застави. От, власне, ми цю заставу створюємо. А якщо ще ця програма, яку пропонує Василь Несторович, теж буде впроваджена, ми будемо справді знаходити тих людей, які хочуть створювати бізнеси на селі. В нашій ситуації якраз це буде беззаставна операція для того, хто бере кредит. В заставу буде тільки йти вже бізнес. Той, який придбавається за кредитні кошти. Людина своє майно не заставляє. По схемі, як авто в кредит. Ну що ж, дякуємо вам. Час наш вичерпано. Хочу наостанок сказати нашим глядачам. Якщо ви дієвий, активний, маєте ідеї якісь, будь ласка, користуйтесь цією програмою. Головне, щоб мали бажання працювати, Вікторія. Дивіться програму «Вечір у Львові», слухайте людей, які сюди приходять і розказують, де можна взяти сьогодні гроші, яких дуже важко знайти. Досить сидіти, склавши руки, усі в центр зайнятості, звертайтесь, і ми сподіваємося, що побільше у вашій програмі учасників. Програми спрацює. Дякуємо вам. Шановні глядачі, залишайтеся. Залишайтеся із нами, за декілька секунд вже наступна тема в нашій програмі. Що ж, наступна тема, наступні гості. Заходьте, будь ласка, до нас в студію. Добрий вечір, добрий вечір. Ми зараз будемо говорити про важливу тему, мега важливу тему – безпека і здоров'я наших дітей, найменших українців, які потребують нашого захисту. Власне, ми дізнаємося, яку небезпеку може нести неякісний одяг дитячий. Про це ми поговоримо із спеціалістами, із експертами з цієї справи. Леся Набокова, начальник відділу підтвердження і оцінкою відповідності державного підприємства «Львівстандартметрологія». Добрий вечір. Добрий вечір. Також Олександр Белущенко, заступник начальника відділу випробувань харчових продуктів, сировини, виробів легкої промисловості державного підприємства «Львівстандартметрологія». Добрий вечір. А також Ростислав Валовий, головний спеціаліст санітарно-гігієнічного відділу Головного управління Держсанепідемслужби. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні гості, формат нашої програми змушує нас вас роздягнути. Тільки чоловіків. Правильно ви схопились, Олександр Юрійович. Знімайте краватки, тому що вони вам заважають. Ми знаємо, що говорити без краваток набагато приємніше. Тому...
Знімайте, знімайте, не соромтесь. Ну що ж, поки наші гості позбавляються краваток, які заважають їм бути розкутішими, а ми анонсуємо сюжет. Ми напередодні цієї програми були у лабораторії «Львівстандарт метрології» і бачили, як випробовують на якість дитячий одяг. Давайте подивіться і ви, власне. Повзуночки, боді, маєчки та ковтинки – ці речі першими після мами огортають немовля після його появи на світ. Тому вимоги до них надзвичайно високі. Тканина мусить бути тільки бавовняна, і шовчики в виробі повинні бути всі зззовні. Дуже важливо, дітки дуже ростуть в них нігтики, і тому важливо мати отакі гарні кишеньки, в яких можна заховати ручечку дитинки, і гарно дитинка буде собі спати в спокої. І вже давно ніхто, як правило, не пеленає діточок. Просто, щоб діточки вільно і гарно, комфортно спали, ми таким чином ховаємо ручку, і дитинка не пошкоджує собі ручку. Медики категоричні – лише 100% бавовна. Адже такий маленький нюанс, як вміст синтетичної нитки, здатен підірвати малече здоров'я. Особливо, якщо вона лише ось-ось з'явилась на світ. Якщо це є грудна дитина, шкіра грудної дитини є ніжна. І якщо це є неякісно зроблений одяг, звичайно, що будь-які неякісні шви і так далі, вони можуть просто призводити до постійного механічного подразнення ніжної дитячої шкіри, і це буде призводити до якихось варіантів там, дерматиту і так далі. Синтетична тканина, умовно кажучи, шкіра при цьому не дихає. Так, тобто, і звичайно, що вдягати дитину в такий одяг я би не рекомендував нікому. Зрештою, як і вдягатись дорослим, ну, але дитину особливо я би не радив, звичайно, тому що це буде призводити до надмірного потовиділення, це буде призводити до п'ятнички і так далі. Зрештою, я і не чув, щоб був дитячий синтетичний одяг. Тобто, я не зустрічав такого. А спеціалісти «Львівстандарт метрології» зустрічали. Заради експерименту вони відібрали три найпопулярніші товари дитячого вжитку. Турецький бодік за ціною 49 гривень та 10-гривневу українську маєчку для модників віком до 3 років, а також китайські колготки за 25 гривень для дошкільнят. Далі цим речам довелося не солодко. Їх перевірили на відповідність державним стандартам та санітарним нормам. Вивчали під мікроскопом, прали, просували, випробовували потом і сухим терчем. Відтак, з дистанції зійшли одразу двоє – маєчка і бодік. Та далі на них чекав вогненебезпечний експеримент. Якщо то є натуральний матеріал, якщо це бавовна, то вона має запах паперу паленого. І вона згорає таким чином, щоб потім легко можна руками перетерти той попіл. Батьки, ви коли-небудь бачили, як горить 100% синтетика? Не хотілося б вас лякати, та уявіть на мить, що ці колготки горять не заради експерименту, а спалахують на дитячій шкірі. Чорний дим, їдкий запах, стрімке поширення вогню, а на додачу палаючі краплі, від яких за лічені хвилини може загорітися усе навколо. Колготки не відповідають вимогам діючих норм, санітарних норм і правил, тому що в них завищений склад синтетичного волокна. Має бути для даного віку, для даного росту дитини не більше, ніж 40%. Тут є майже 100% синтетичне волокно. Ні один з цих виробів не може отримати оцінку відмінну. Жоден з тих виробів, які ми тестували в лабораторії з вами, Олександр Юрійович, не пройшли тесту, не отримали оцінки відмінно. Вікторія, я, оскільки наші глядачі якісь інертні сьогодні, то хочу нагадати їм, що ми працюємо в прямому ефірі, це всіх питання має цікавити. Діти є всіх, телефонуйте, поки маєте можливість, задавайте питання фахівцям, які сьогодні є в нашій студії. Так, нам дуже бракує вашої уваги і вашого спілкування. Телефонуйте, ми дуже хочемо поговорити з вами. Ну що ж, в мене запитання до Лесі Орестівни. Власне, я знаю, що «Львівстандарт метрології» розпочала моніторинг, так? Розпочала вивчати, власне, львівський ринок дитячого одягу. Що ви вже бачили і які попередні висновки вже можете нам сказати?
Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що сьогоднішня ситуація, яка склалась на ринку України по товарах легкої промисловості, свідчить про дискримінацію національного виробника і про неухитне витіснення нашого товару імпортними товарами. На це є декілька причин. Одною з цієї причиною я можу назвати непрозорість митного ввозу продукції, неврегульованість імпорту. Ця неврегульованість імпорту з кожним роком зростає все більше і більше. І саме основна причина, чому ж, що відбувається на ринку легкої промисловості, в тому числі дитячого одягу, це є нерівна конкуренція, яка є між вітчизняним продуктом і продуктом, який завозиться. Що завозять до нас? Якої якості ці речі? Я хочу вам сказати, що на протязі останніх років ми всі бачимо, що завозиться дуже багато товарів із країн бувшого Радянського Союзу. Це є в основному Росія і Білорусія. І великими потоками, на жаль, іде товар з Китаю, Туреччини, Індонезії, дуже великими потоками. Ця тема, яку ми розпочали, і цей проєкт, який ми розпочали як державне підприємство «Львівстандарт метрологія», він повинен бути. Ми зараз робимо перші кроки, тому що ті результати, які ми побачили, є дуже невтішні. Озвучте їх, будь ласка, нехай що я хочу наголосити по товарах дитячого асортименту. Перш за все, ми не рухали базари, ми ще не ходили на ринки, ми ходили в роздрібну торгівлю, ми далі будемо продовжувати це робити і будемо повідомляти споживачів, що ж дійсно носять наші діти. Справа в тому, що на сьогоднішній день товари дитячого асортименту підлягають в Україні обов'язковій сертифікації і обов'язковим випробуванням. Тут сидить Олександр Юрійович, він скаже про випробування. Без випробувань ми сертифікат не видаємо. Чи всі категорії? Ні, не всі категорії. Сертифікації підлягають тільки товари для новонароджених, білизняні товари, панчішно-шкарпеткові товари, тобто все, що дотичне до тіла дитини. Оце сьогодні становить загрозу, ми будемо говорити, і небезпеку для наших малюків. Коли ми прийшли як споживач в роздрібну торгівлю і питаємо в продавця, просимо нам показати документ, який засвідчує безпечність та якість даного товару, то це сприймалося як особиста образа. Ніхто про ніякий сертифікат, виключені там магазини могли нам дійсно представити сертифікат, і потім також колеги підтримують санітарно-епідеміологічний висновок, який також повинен бути на товари дитячого асортименту. Тобто фактично, що ми купуємо, ніхто не знає. Ніхто не знає. Документів немає. Так, документів немає. І я вам хочу ще сказати таку цікаву річ, що деякі покупці вимагають, і коли продавець їм не дає ніякого документу, підтвердження, що це дійсно ця футболка, що це дійсно ця пелюшка, вона є вироблена в Україні, в Польщі, вони розвертаються і йдуть, тому що є продавці, які за тим дуже слідкують, вони є сумлінні, не можна сказати, що це є скрізь. І друге питання, яке я хочу підняти сьогодні, це є маркування, споживче маркування товарів дитячого асортименту. Саме основне, що ми бачимо вперше, беручи річ в руки, після ціни, це є маркувальний ярличок. Як правильно воно має виглядати? Маркувальний ярличок або товарний ярличок, він є обов'язковим, я вам скажу, він прописаний дуже багатьма законодавчими і нормативними актами. Але сьогодні Україна пропрацювала і напрацювала дуже багато державних стандартів, які регулюють виробництво та реалізацію дитячого одягу. Є такий державний стандарт України, ДСТУ 4519, це ДСТУ вийшло в 2006 році, воно називається «Споживче маркування товарів легкої промисловості», де як абетка прописані всі вимоги, що має бути на товарному ярличку. Перш за все, наголошую, товарний ярличок має бути оформлений на державній мові. Інформація має бути чіткою,
правдивою, достовірною, доступною. Вона має, ця інформація, дати можливість споживачу свідомий зробити вибір про цей чи інший продукт, чи про цей чи інший товар. Обов'язково має бути нанесено назва і місце знаходження виробника. Має бути на українській мові і за згодою виробника цього товару може бути продубльовано на іноземній мові. Пане Ростиславе, власне, санепідемслужба, яку участь бере у контролі власне, якості дитячого одягу? Значить, перевірці щодо якості дитячого одягу підлягає як і імпортна продукція, яка завозиться з-за кордону, так і одночасно підлягає та продукція, яка робиться на підприємствах, зокрема Львова, Львівської області, в тому числі і в цілому по Україні. Значить, якщо на відміну від, скажімо, від законодавчих актів держстандарту, що сертифікації підлягає тільки перший шар одягу, для Держсанепідслужби, тобто санітарно-гігієнічній експертизі, підлягає весь без виключення одяг, починаючи від натільної білизни, яка називається першим шаром дитячого одягу, так само другий шар – це є светри, плаття і так далі, і відповідно третій шар одягу. Чи всі виробники проходять ваш контроль? Практично ті виробники, які на сьогоднішній день є офіційно на дислокації по Львівській області, і які є, скажімо так, офіційно, я маю на увазі, зареєстровані, всі виробники проходять державну санітарну епідеміологічну експертизу і отримують висновок Держсанепідекспертизи. Ті, що ввозять товари, хто їх контролює? Значить, ті, що возять товари, є два моменти, які би, напевно, можна було відзначити. Є ряд фірм, тобто товариств обмеженої відповідальності приватних фірм, в яких обсяг продукції, які завозиться, перевищує той допустимий, який може провозитися через митний кордон без оподаткування. Значить, ті фірми, які возять великими партіями, в обов'язковому порядку при проходженні кордону вони мають представити висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Тобто на кордоні? На кордоні. В разі пересікання такими фірмами, які звозять великі партії товару, при відсутності висновка, вони скеровуються відповідно в органи Держсанепіднагляду для проведення Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Олександр Юрійович, вже згадала Леся Орестівна про маркування. Наскільки можна йому довіряти? От ваш досвід показує. Завжди відповідає дійсності? Пані Леся згадала, там цікавий відділ випробувань. Пане Олександр, ви маєте хвилину, розкажіть, що ви випробуєте, як і які результати коротко, цих випробувань. І наскільки маркування співпадає із посировинному складу? Так, це ж якраз ця тема, що ми з вами вже дивилися оцей, скажімо, епізод, де ми дивились, пробували. І у нас якраз був випадок, коли ці вироби, які ми контролювали, ми перевіряли, не відповідають вимогам, санітарним нормам і правилам по складу сировинному. А це є саме основне, це є основа. От, крім того, ми там контролювали, перевіряли ще стійкість пофарбування, це також дуже важливо, до різних дій. До дії прання, до дії поту, до сухого тертя. Добре, і пане Олександре, як з цим боротись? Як з цим боротися? Як вдома перевірити, чи якісний цей одяг? Вдома чи навіть в магазині можна це перевіряти. Ну, по-перше, для маленьких дітей ні в якому разі не можна купляти одяг дуже яскравих кольорів. Яскравих, насичених кольорів. Це можна, той же одяг можна перевірити, взявши, скажімо, носовичок білий і потерти, чи пускає колір. Це вже перше, вже таке саме важливе, що воно зразу кидається в очі. А підпалювали ми колготки, розкажіть, для чого ми це робили? Ну, є різні види контролю, і це є органолептичний контроль, самий доступний, самий простий. Це спалюється той же одяг, та ж, скажімо, текстильний матеріал, і контролюється по запаху. З'ясовується сировина, з якої по запаху, це по кольору, по кольору диму. Вікторія, зразу я думаю, будемо дякувати нашим гостям. Ну що ж, дякуємо вам. Ефір насичений, дуже. Ви змогли собі почерпнути знання, власне, ті поради, які дали спеціалісти, ви тепер можете взяти собі на озброєння, ходити на покупки із носовичком і не шкодувати, якщо ви сумніваєтесь, купіть, підпаліть, підходить, ідіть купуйте знову. Правильно я кажу? Так. Ну що ж, дякуємо вам, шановні гості, що прийшли до нас в ефір, а із глядачами не прощаємося. За декілька секунд вже голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук буде у нашій студії. Дочекайтеся. Oh,
Вечір. Де краще? Сідайте посередині. Дякую. Так. Ви вже знаєте про нашу традицію. Ми бачили. Ви були у наших колег. Ви бачили, що ви у цьому питанні дуже ліберальний і сміливий. Якщо демократичний. Якщо у вас багато колег, то в мене може не схватити кроватку. Ну, ми вам цю віддамо, в нас же одна є. Ну що ж, Вікторе Вікторовичу, сьогодні, ми знаємо, неспокійно було на сесії Львівської обласної ради. Там відбувалося засідання, там слухали ваш перший звіт. Власне, і можете нам розказати, що там відбулося, які останні події, бо ми знаємо, ось закінчилась сесія. Так, я прямо після сесії приїхав до вас в студію. Якщо дивитися так на правду, то відбулася нормальна реальна річ, коли раз в рік глава державної адміністрації зобов'язаний звітуватися перед Радою з двох питань. З питань наповнення бюджету і з питань соціально-економічної ситуації в регіоні в минулому році. На щастя чи на жаль, цей звіт затягнувся до квітня місяця, але сьогодні він відбувся після довгих перипетій, після довгих процедурних різних фокусів з боку Ради. Але, Богу дякувати, звіт відбувся. Результати цього звіту, в принципі, прогнозовані. Звіт Віктора Шемчука прийнято до відома. Роботу Львівської обласної державної адміністрації в 2012 році визнано незадовільною. Це абсолютно прогнозовані речі. Тим більше, що оцінку роботі Львівської обласної державної адміністрації дала і Кабінет міністрів України, і президент держави. Тому фактично на сьогоднішній день це констатація вже такого сталого факту, який вже так чи інакше мав місце. Тобто, пане голово, ви вважаєте, що об'єктивна оцінка в певній мірі? Скільки там було політики, а скільки там все-таки було об'єктивності? Ну, ви знаєте, давайте так, якщо говорити про арифметику, чи про статистику, то по статистиці Львівщина знаходиться на 26-му місці відповідно до рейтингів Кабінету міністрів України. Тому, звичайно, говорити можна довго сперечатися, наскільки відповідають ці цифри, які там в статистичних даних. Ситуація, а з іншого боку, ну а що нам лукавити? Ми що, кожен день не бачимо, в якому стані знаходяться дороги, інфраструктура, які в нас є речі. Я сам собі даю звіт в тому, що нас чекає дуже велика праця для того, щоб ми поступово з цього 26-го місця починали кудись потихеньку вибиратися. Звичайно, можна говорити про те, що підхід до звітування був абсолютно правильним в плані того, що абсолютно прогнозоване було голосування, і я був свідомий того, що мій виступ з трибуни, напевно, який виступ моїх колег, які працювали в 2012 році, керівників відповідних департаментів, все одно не переконає людей в залі про те, що в нас є і хороші напрацювання за 2012 рік. Тому що ці негаразди, які сьогодні є, і ті скарги, які мені приходиться читати, і люди, які приходять на особистий прийом, підтверджують, що негараздів таки значно більше. Тому я рахую, що результат розгляду був прогнозований. Об'єктивно діяльність органів влади. Я просто хотів би, щоб ми не розділяли, як сьогодні відбулося в залі, розділяти на тих, хто є влада, а хто є опозиція до влади. Угу. У Києві є влада і опозиція. Що стосується Львівщини, то тут ми живемо в зазеркаллі, тому що ті, хто в Києві опозиції, тут влада. Так, тому ситуація доволі проста. Зовсім інша історія. Я перепрошую, але трапляються просто такі банальні випадки. Коли Рада ділить кошти, то вона влада. А коли Рада слухає звіт, то вона опозиція. Тому люби Боже правду. Влада і опозиція у Львові в одній особі. І визнання незадовільними результати роботи Львівської обласної державної адміністрації, так чи інакше, це є визнання незадовільними і роботи в тому числі представницького органу Львівської області, Львівської обласної ради, рад на місцях, адміністрації на місцях, мерів міст і сіл, сільських і цих селищних голів. Тому ця оцінка є об'єктивною. Влада протягом 2012 року, вся влада, незалежно від того, якого вона кольору, чи в якому місці районі вона знаходиться, спрацювали незадовільно. Тому і така оцінка. Пане голово, я хотів запитати, оскільки ми говорили про прогнози, а скільки, як ви прогнозуєте налагодження співпраці адміністрації і обласної ради? Знаєте, я не бачу зараз проблем у взаєминах обласної адміністрації і обласної ради.
Так, ми провели вчора такий цікавий захід, який будемо продовжувати постійно. Звичайно, що можливо там не в день перед сесією, а ми встановили такий графік, що двічі на місяць депутати обласної ради своїми проблемами, своїми зверненнями будуть мати можливість безперешкодно заходити до голови обласної державної адміністрації. З нагальними питаннями вони зможуть попасти туди щоденно, але планово, якщо є якісь в них заплановані звернення, заплановані системні ідеї, то вони можуть цими ідеями заходити. Друге, ми поспілкувалися вчора фактично з усіма, хто казав, що в них нема можливості прийти до голови обласної державної адміністрації. Не прийшли «Свобода» і, по-моєму, і «Фронт змін», а, і ще «Удар». От, я рахую, що, значить, в них тоді добра комунікація з головою обласної державної адміністрації, значить, їм цього не потрібно. Ми поспілкувалися з усіма, прийняли ряд концептуальних рішень, ну, на розгляді навіть і таке цікаве рішення про те, що, ну, якщо сьогодні є райони, є регіони, де влада повністю сконцентрована в руках однієї політичної сили, то, напевно, треба дати їм повноту цієї влади, поставити ідею про те, що давайте і главою райдержадміністрації ми туди призначимо представника тої чи іншої політичної сили. Ну, це логічно. І хай покажуть, як треба працювати. Тому що критикувати при тому, що у вас є вся повнота влади, дуже легко. Як сприйняли цю вашу пропозицію? Ну, поки що сміхом. Депутати обласної ради. Ну, сміх такий був досить напружений. Я думаю, що вони цього, напевно, будуть найбільше боятися, ніж звіту сьогодні голови обласної державної адміністрації. Ну, так, погоджуюсь. Тобто ви маєте на увазі оці речі, що ви там пропонували на сесії стосовно співпраці? Чи це ще попередньо? Ні, це, на сесії у нас питання співпраці не стояло. На сесії стояло питання звіту. Я звітувався, я ж кажу, з різними перипетіями. Там не так все просто і в самій Раді. Вони там, їм є чим займатися до наступної сесії. Хай вони також свої лаштунки там приводять до порядку. А що стосується співпраці, то співпраця почалася з чого? Ми з Петром Нестеричем Колодієм спільно провели Раду регіонів Львівщини чи Асоціацію Рад Львівщини. Я приймав участь в роботі ряду, в роботі президії, наприклад, обласної ради. Ми спільно працювали, коли стояло питання про проведення нарад з приводу там, того, що робити з ареною Львів стадіоном. Тобто в нас на рівні особистостей немає абсолютно ніяких проблем. Ми всі працюємо, і я закликаю ще раз всіх депутатів обласної ради, спільно працювати по тих питаннях, по яких в нас не виникає проблем. Де немає ідеології, де немає політики. Давайте спільно працювати, і щоб голосування такі ж виважені і, скажімо так, чисельні, були по питаннях бюджету, по питаннях програм, по питаннях прийняття програми соціально-економічного розвитку, по питаннях програми, наприклад, протидії корупції і злочинності, яка сьогодні не була розглянута через брак часу, по питаннях розвитку і підтримки пенітенціарної системи, по питаннях антитерористичної діяльності, яку сьогодні також програму не розглянули. Про програму, врешті-решт, там, підтримки кінематографії і інших питань. Тобто, давайте працювати там, де немає політики, ми всі працюємо разом. Було б дуже добре, якби, наприклад, за питання про підтримку програми про боротьби з корупцією, протидії злочинності, було одностайне голосування всіх політичних сил, правих, лівих, центральних. Так. І більше ми якраз сьогодні дивились, Львівщина 7-е місце, там рейтинг сьогодні Україна.UA чи що опублікував. Знаєте, справа в тому, що рейтинги дуже не... Ну, невдячна справа. Ну, що з подачі прокуратури був. Це був не рейтинг. По одному з рейтингів, наприклад. Топ-десятка там буде називати. А, чи топ-десятка. Взагалі, статистика річ дуже така цікава. Якщо речі, які стосуються духовності, культури, освіти, рахує машина, ну, то тоді, звичайно, ми можемо знаходитися на 26-му місці. А якщо подивитися глибше, то не завжди та цифра від... Ну, от дивіться, дуже одна цікава річ. По всіх областях України в галузі освіти 100% середня освіта населення, так? Ну, так. 100% в усіх. Ну. Але хтось стоїть на першому місці, а хтось на 26-му. При тому, що всюди написано 100%, 100%. Це вже якість вимірюють. Я думаю, що може це офайт. Ну, непроста ситуація вам дісталася, так? Є з чим працювати, правильно? Що, от, що будете робити, власне, вже маєте, напевно, план якийсь? Які перспективи розвитку? За що в першу чергу будете братися? Змієте, напевно, я відповім банально. Не будемо братися, ми вже взялися. В першу чергу, це, звичайно, за якість доріг. Тому що це те, що на сьогодні на Львівщині
викликає не тільки суспільний резонанс, а в розумінні взаємин із Євросоюзом воно викликає навіть питання, переходить в ранг питань, я вже втомився це повторювати, я повторюю на всіх рівнях, в ранг питань національної безпеки. Тому що це реальна проблема. Коли сьогодні на повному серйозі розглядається питання про те, що багатовантажний чи великовантажний автотранспорт не може їхати по наших дорогах і потрібно його транспортувати через Україну на залізничних платформах, це вже, напевно, серйозно. Друга ситуація – це, звичайно, невиконання наших міжурядових угод між Україною і нашими партнерами з Євросоюзу, зокрема, в частині, наприклад, відкриття пункту пропуску Грушів-Будомеш. Це питання вже вийшло на перший план, і нам сьогодні треба всім докласти зусиль. У нас є попередня домовленість, що ми почнемо навіть використовувати кошти спільно з обласною радою та обласного бюджету для того, щоб ми могли дати поштовх в будівництво цих 3 кілометрів дороги і ремонту 19 кілометрів для того, щоб можна було запустити. Так не буває. Євросоюз свої всі зобов'язання виконав, а ми не можемо провести 3 кілометри дороги. Тому перше, звичайно, це буде дорожнє будівництво. Ми сьогодні почали фактично на 7 напрямках хоча б елементарний ремонт там, де ще можна щось відремонтувати. Звичайно, я категорично є противником того, щоб ми повторювали помилки, коли ми знову почнемо по старій технології робити ямковий ремонт, коли врешті-решт не буде ні грошей, ні дороги, ні ремонту. Будуть тільки ями. Ну, будуть так, або горбки замість ями. Пане Голово, ви недавно з президентом зустрічалися. Можете про якісь результати розказати глядачам нашим? Ну, принаймні, про 2 найперших, які вже знає вся Львівщина. Перший результат – це те, що президент підтримав ініціативу з Львова про те, що є недолугим об'єднання 2 вузів – Зооветеринарного університету і Сільськогосподарської академії. Це питання знайшло вже своє вирішення, і я думаю, що без втручання глави держави, напевно, це було б зробити значно складніше. Він зрозумів те саме, що, наприклад, і я, що приєднувати вуз, якому 500 років, до нового вузу, це, напевно, я не зовсім правильно. Це немає. Питання, знову ж, не в арифметиці, не в тому, скільки років одному вузу іншому, але це питання вже підтримано. Друге, ми звернулися з ініціативою від трудового колективу Львівської національної картинної галереї про присвоєння її звання Бориса Возницького. Так. Ця ідея також була схвально прийнята і відразу ж негайно було дано доручення, яке сьогодні є на сайті вже президента, міністру культури, розглянути питання і вирішити. Ми переконані в тому, що до 16 числа за таких підходів ми зможемо отримати те, що вирішувалося там протягом останніх 3 місяців, пропустимо. Ну і інші питання, які знайшли підтримку глави держави, це, звичайно, будемо казати, лобіювання інтересів Львівщини в тих питаннях, де Україна може мати 8 об'єктів культурної спадщини в переліку ЮНЕСКО. Це 8 церков дерев'яних, які знаходяться на території Львівщини. Сьогодні вже відбулося засідання в Міністерстві закордонних справ. Міністерство закордонних справ отримало доручення активно працювати в напрямку просування цієї ідеї. Ця ідея не нова, це просто ті питання, які не вирішувалися протягом останніх 2-3 років. Вони мають свою історію, але ми з допомогою президента, я вірю в те, що зможемо їх реалізувати. Ну а все інше, те, що стосується будівництва концесійної дороги Краківець-Львів-Броди-Рівне, підлягають вивченню і схвально сприймаються, то ми будемо це подавати. Питання якості доріг після того, як буде призначений новий керівник «Укравтодору», буде підніматися окремо і буде доручення президента з цього приводу. Розібратися з тим, куди поділося 720 мільйонів виділених у минулому році на будівництво доріг у Львівській області при підготовці до Євро-2012. Також відповідні доручення дані Генеральній прокуратурі, іншим правоохоронним органам. Тому я рахую, що ця поїздка була досить плідною. Я не лише прозвітувався про результати місяця перебування в посаді, але й зумів вирішити декілька нагальних проблем. Я думаю, що якщо так далі, крок за кроком, ми будемо рухатися, то буде дуже непогана перспектива. Так, ми сподіваємося. Ви сьогодні згадали на сесії, що робота органів виконавчої влади потребує втручання. Якого втручання? Справа в тому, що є ряд системних недоліків в роботі органів влади, які, ну, мені як людині з сторони стали
більш доступними протягом останнього місяця. Тому завтра запланована нарада, на якій ми будемо спілкуватися з головами районних державних адміністрацій, головами рад, мерами міст, для того, щоб відшукати механізм таких взаємин, які б, по-перше, зробили цю роботу ефективною, по-друге, термін виконання тих чи інших питань і програм, які ми будемо приймати, щоб був максимально скорочений. Скорочений за рахунок чиновницько-бюрократичних затягувань і всього іншого. І найголовніше, ми знову ж таки будемо їх закликати, залишити за дужками питання політики. У нас безполітично ще є можливість пропрацювати там 7-8 місяців, поки ми не війдемо в режим знову виборчої кампанії. І ми б хотіли за цей час всі спільно зробити життя галичан, життя львівської громади хоча б трошки легшим. Пане головне, ще одне питання, скажімо, от мене цікавить ваша особиста думка стосовно місцевого самоврядування. Як ви на це дивитесь? Ну, ви знаєте, що до місцевого самоврядування завжди було досить цікаве ставлення. Тобто ми всі розуміли, що воно є, але ніхто не бачив, як воно ефективно працює. Так, воно фактично вважали, що воно є, але реально його немає. На сьогоднішній день розроблено план реформування органів місцевого самоврядування. І саме у Львові відбулася конференція, на якій це питання розглядалося в першу чергу. Є програма, є можливості і, саме головне, є політична воля для того, щоб органи місцевого самоврядування стали реальними. В державі, ви маєте. Так, в державі. Ну, що ж, але пілотним проєктом буде Львівщина. Віктор Вікторович, дуже дякуємо, що ви прийшли до нас у студію. Приємно було з вами поспілкуватися. З глядачами ми також прощаємося. Так. Чекаємо на вас дякую завтра. Дякую успіху в подальшій праці голові обласної державної адміністрації. Дякую, успіху всім нам. Так, до побачення, гарного всім вечора. Зустрінемось завтра на ТРК Львів рівно о 19:15.